вітіскоп. В свій час організовували перший конгрес, другий, третій. Треба було створити робочі групи сьогодні, запросити, бо тут лише були представлені одні суб'єкти сфери фізичної культури і спорту, це федерація. Але ж є інших дуже багато суб'єктів сфери фізичної культури і спорту. Це і майже 2000 спортивних шкіл, які працюють в Україні і мають великі досягнення, і ці до успіхи які. Є училище Олімпійського резерву, є школи вищої спортивної майстерності, є і інші суб'єкти, які працюють на сферу. Це і вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку кадрів. Взагалі про підготовку кадрів не ставиться ніяких акцентів і пріоритетів. Тому думаю, що абсолютно правильно звучала ідея автономії спорту. Спорт – це той суб'єкт, який повинен розвиватися в державі автономно і за створення сприятливих ситуацій зі сторони держави. Не розумію, чому ініціатори реформи критикують нині діючий закон. Він тільки вступив в силу з 1 січня 2011 року. Він має дуже багато потенційних можливостей. Там є спеціальна стаття «Спортивний клуб», є спеціальна стаття «Спортивна федерація». Так, можливо, треба внести туди зміни, розширити окремі повноваження. В такому стилі закони не виписуються. І так ніхто, є юридичне управління Верховної Ради, ми маємо досвід роботи з ними і так далі. Це повинно бути витримано в загальному стилі законотворчості в нашій державі, а не в тому, що хтось так захотів і хтось так бачить. Закони так не робляться. Так, є, я кажу, позитивні ідеї автономія спорту. Окей, давайте будемо її впроваджувати. Ніхто не проти цього. І ми в свій час їх закладали. Але будь-який закон – це багато компромісів. Це пошук цих компромісів. Поки що ми бачимо лише бажання групи, яка, як виявилося, позавчора включає 6 осіб. Тут сьогодні неодноразово говорилось про якісь фокус-групи і так далі. Не знаю, хто в них був залучений і хто, можливо, цих 6 осіб і проводили ці фокус-групи, мозгові атаки на цю проблему. Можливо, так, а можливо і не так. Вітіскоп. Спортивне відео.